Кто тут русский мир ждал слоган России на площади? Вы этого хотели, да? Много раненых. 500 пока не видно. Да? Да. Це зараз наша облдержадміністрація. Без сліз на це не можна дивитися, блядь. В результаті артобстрілу була частково зруйнована будівля облдержадміністрації, прилеглих будівель. Зруйнована сходова клітина, під завалами знаходяться люди, щонайменше вилучено рятувальниками 6 чоловік, близько 20 чоловік поранених. На місці працюють 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки, близько 80 чоловік особового складу. Рятувальники розбирають завали, вилучають спільно з волонтерами, вилучають постраждалих та тіла загиблих. Роботи продовжуються.